Вугледар – місто в зоні ризику. Це логістичний та оборонний вузол Збройних сил України, що розташований на самому фланзі і має стратегічне значення, надаючи ЗСУ кілька важливих переваг. Серед усього і вогневий контроль певної частини російської логістики. Саме місто – це кілька кварталів радянських багатоповерхівок посеред голого степу. І жодного вцілілого будинку там не залишилося, адже щодня на Вугледар падають бомби. Утім, там усе ще живуть люди. Яке це життя, розкажуть мої колеги. Да, слухаю. Біля Вугледару нічого немає, на заході Павлівки весь. На заході Павлівки. Ну, смотрите, будь ласка, я на Старлінки, от, у мене зв'язочок буде. Якщо буде там зміна обстановки, ну, дайте мені знати, щоб ми вискочили. Да. Все, да. Дякую, я виїжджати буду, я вам дам знати. Для поліцейських Андрія Друмова та його напарника Володимира Сараїли починається чергова гуманітарна поїздка в Вугледар, місто, на яке щодня падають важкі авіабомби і б'ють всі калібри поменше. Ми будемо в тому місці роздавати, ну, надавати гуманітарну допомогу, де до орків 800 метрів. Тобто там десь 500 метрів до лінії зіткнення і десь там 300 метрів до першого орка, який там знаходяться в окопах. Дороги стає все гіршою. Часто розмита ґрунтовка серед замінованих полів. Машина завантажена наповну. І хоча місія – це евакуація місцевої жительки, заїжджати в Вугледар пустим ніхто собі не дозволить. Патрульний автомобіль загрузили біля тонни гуманітарної допомоги. Це у нас водичка, це у нас продуктові набори, це у нас хліб, десь 200 буханок, і це у нас ліки, які потрібні літнім людям. В якийсь момент поліцейські зупиняються і проводять маніпуляції з дверцятами, щоб не заклинило. Якщо буде обстріл, щоб ми там замком не возилися довго. Далі їхати потрібно дуже швидко. Це зона обстрілу. Постійно, як ми заїжджали, ну, піддавалося обстрілам, от, воно лягало в посадочку, от, тому що пташки нас бачать, ну, а та вже чекає. Починається Вугледар, він зустрічає ніби суцільним руйнуванням. Міські вулиці, квартали радянських багатоповерхівок. Все мертве, знищене обстрілами місто. Вон, бачите, вон ракета стоїть. Так, так, так. От вона впала. От прильот ФАПа. От воно. Треба дивитися на дорогу, щоб не було розбросаних з дронів мін. Прильоти, прильоти, фапи, капи. Життя тут залишилося в підвалах. З них, побачивши поліцейських, починають виходити різні люди. Хлопчики, здесь этот дрон только что с той стороны летал. С той стороны дрон, поэтому мы не... Поэтому он здесь кружил, кружил, как не надо. Александрович. До наступного жилого підвалу треба бігти. Этажки стою, потому что дрон летает. Угу. Дрон летает, поэтому надо швидко. У меня не будешь півгодини. Хлопці, кто там мужское население? Будь ласка, допоможіть. А то я ж даже тяжку. Тяжку, тяжку, тачечку берите. Доки люди збираються, поліцейські передають ліки і всі йдуть до машини з гуманітаркою. Це простудний, дуже хороший. Це ми такі. Ага, це Максим, простудний, все я вижу. Все эти там дихательные шляхи там это. Це безболюче, дуже хороше теж. Починається розвантаження продовольства з машин по візочках, сумках, пакетах. Поліцейських питають про жінку, яку вони нещодавно вивезли. Андрій Олександрович, що з Іриною? У неї двостороннє запалення легень. Пакет на два чоловіка. Врач сказав, якщо б ще доба, ага. І вона б вже не дихала. І води по баклажці, а не по дві. Тому я вам кажу, якщо у когось якась там хвороба, ви кажіть, тому що от зараз, от якщо б ще одна доба. Після цього розбитим вугледаром до нового підвалу. Наша місія, зараз ми доставимо гуманітарний вантаж сюди, а також ми евакуюємо чоловіка. По нашій інформації, жінка зараз хоче евакуюватися. Ми доставимо її до лікарні чи до пункту незламності, по можливості, за її побажанням. Але жінка в останню мить вирішила не евакуюватися. Ми завезли тонну гуманітарної допомоги, а саме це водичка, хліб та продуктові набори. От. Ми мали вивезти з
Вугледарову жіночку, яка узгодила з нами поїздку, але вона відмовилась і ми її не вивезли. Таке теж буває досить часто. За автомобілем, схоже, починається полювання російської арти та мінометки. Так, ми виїжджаємо, тому що там, де ми були, де роздавали гуманітарну допомогу, там орки почали обстріл. І ми швиденько виїжджаємо з міста. Ось так поліція на фронті зараз тягне на собі значну частину гуманітарного забезпечення та евакуації цивільних періодично під обстрілами. Рятують людей, яких війна загнала у підвали. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.